На Одещині неабиякої популярності набуває акція «Безкоштовні окуляри». Адже поганий зір – поширена проблема серед жителів регіону. Хто організував масштабну соціальну кампанію? Всі деталі далі. Безкоштовно видають окуляри більш ніж 3 роки. За цей час понад 14 тисяч жителів Одещини скористалися такою пропозицією. Попит великий, адже зазвичай люди витрачають близько місяця, щоб поїхати до Одеси, замовити в лікарні окуляри, не кажучи вже про гроші, які доведеться заплатити. А тут усе безкоштовно, розповідає депутат облради від опозиційної платформи «За життя» Віталій Саутьонков. Він, власне, й організував акцію. Ми за неділю вирішуємо цей вопрос. Приїхали спеціалісти на японському обладнанні, провели обслідування. Менше, ніж через неділю по індивідуальному рецепту кожен, хто прийшов, отримує свою пару очков. Технічними питаннями займається благодійний фонд Саутьонкова «Сильніше разом». Окуляри вже отримали жителі Білявського, Лиманського, Роздільнянського, Великомихайлівського районів, міста Южний та частини Одеси. Ось акція дісталася і віддаленого Захарівського, колишнього Фрунзівського району. Читали в газеті, бачили по телевізору, що вже всі райони пройшли. Я все время думала, коли ж це Фрунзівка буде? Я сліпа вже. Як мені припишуть очки, то я буду на 10-му депі. У райцентрі та у прилеглих селах людей ретельно обстежує виїзна бригада лікарів-оптометристів і вже за кілька днів видають окуляри. Нормальні. Нормально, так. Читати, далеко бачити. Спасибо всім. Організації, вашому колективу і всім, які за нас переживають і боліють. Дійсно, дуже великий спрос. Люди йдуть і просять провести дополнительні осмотри. І ми завжди йдемо на зустрічу і завжди виїжджаємо, удовлетворяємо потребності населення. Навіть в такому самому необхідному, самому примітивному, але, тим не менше, дуже важливому аспекті життя. Тим самим ми намагаємося хоч немного внести свій вклад і улучшити качество життя населення вже сьогодні. За словами опозиціонера, акція триватиме. Можливо, фонду Віталія Саутьонкова доведеться навіть відвідати населені пункти повторно. З'ясувалося, що не всі встигли скористатися такою нагодою. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.